Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України 5-6 скликань Володимир Вязівський. Пане Володимир, вітаю. Доброго дня. Сьогодні ми з вами будемо говорити про підсумки вчорашнього парламентського дня, де перипетії були такі неоднозначні і всі очікували відставки уряду. Насправді цього не сталося. І ми з вами детальніше сьогодні намагатимемось розібратися в ситуації, що ж було причиною і чому так сталося. Пане Володимире, отже, те, що ми сьогодні спостерігаємо в парламенті з виходами з коаліції, з іншими речами, чи можна це назвати політичною кризою? Політична криза назріла вже давно. Назріла з того часу, як уряд почав вносити документи, за які не голосувала сама коаліція. Нагадую, що вона створювалась, маючи конституційну більшість. Це зараз вона там складає 247, так? Точніше, голосувало 247, коаліція поки що тримається, уже зменшилась. Уже Юлія Володимирівна вийшла, вже має коаліція 243 голоси. Так? Тому, навіть маючи 300 голосів, за урядові законопроекти не голосували в парламенті. Тобто 226 завжди знаходилось. І це вже був першим сигналом до кризи цього уряду і, відповідно, цієї коаліції, яка створювала цей уряд. На вашу думку, хто ляльководить цієї вистави, яку ми всі вчора бачили? В будь-якому випадку тут є багато заінтересованих, в тому числі і олігархи, які мають свої фракції або досить серйозно впливають на фракції у Верховній Раді. Тому тут багато складних елементів впливу, ігри позакилимної. Зокрема, переконаний в тому, що один із фрагментів, який Верховна Рада проголосувала, приватизацію, велику приватизацію в Україні, була ключовою до того, чи зберегти цей уряд, чи не зберегти. Ми запитали львів'ян про те, що вони думають про вчорашні події у Верховній Раді. Отже, опитування, будь ласка. Цирк. Все в державі сьогодні цирк. А як ставитись до Яценюка? Ну як може ставитися, коли населення бідніше, живе держава не так, як куди ми стрімимося, в Європу? Як може до цього відноситись? Погано, звичайно. А як думаєте, чому таки його не відправив уряд? Мабуть, що це якісь закулісні інтриги. От і все. Це є політика, це є гра на публіку, гра для своїх виборців. Це є демагогія чистої води. Це те, чим завжди відзначалися ті люди, які були доти при владі. Коаліція мала б сформувати новий уряд. Яценюк мав би сам подати у відставку. Це, як на мене, це був би такий абсолютно логічний крок з його боку. Кредитні кошти, які мали би виділятися, ще з вересня місяця мав бути наступний транс. Цьому Кабінету міністрів його не дають. А бажання втриматись при владі будь-якою ціною – це є величезний доступ до коштів, які йдуть з державного бюджету. Це шалена корупція, яка в країні у нас продовжується. Просто помінялися люди, в чиї кишені текло. Треба було вбирати. Не може так, що 240 голосів недовір'я визвати, а потім 190 з чим-то проголосувати, не проголосувати. А от це просто ігри. Не договорились з олігархами. От і все. Тобто не зовсім все було договорено. Це моє личне мнення. Як ставитися, власне, до Яценюка? Отрицательно. Так знищить народ, геноцид так не робив. Я, власне, сподівався на відставку Яценюка із Кабміном. Чомусь так сталося. Ну, якщо би працювали нормально, щоб було видно результат, то не потрібно. А результатів немає, так що, можливо, і потрібно було. Це якийсь лівий хід, абсолютно. Він, напевно, теж не особливо хоче, щоб його відставили, Яценюка. Просто якось показати, що він там за народ і так далі. Ми повертаємось до студії. Отже, як бачимо, львів'яни також оцінюють цю ситуацію, яка вчора була в Верховній Раді, як фарс, як виставу, і розуміють, що насправді це була така тонка політична гра. Хоча, якщо все-таки львів'яни розуміють, що це гра, то не такою вже вона тонкою насправді і була. На вашу думку, чому ви вже сказали про приватизацію? Які ще можуть причини бути того, що олігархічні групи, представники, які є депутати в Верховній Раді від олігархічних кланів, чому вони не голосували за відставку уряду на чолі з Арсенієм Яценюком? Ну, по-перше, питання виникає в наступному. Проголосувати це можна, а сформувати? Постане питання, хто буде формувати? Якщо після такого голосування природньо виходить Народний фронт з коаліції,
то все одно постає питання формування нової коаліції. Їхні місця в новій коаліції, наскільки їм простіше домовитися з президентом, бо вона тоді буде головною фракцією у Верховній Раді, цементуючою, так? Наскільки їм буде просто з президентом домовитися про їх посади їхніх міністрів, які будуть їм підконтрольні. Чи їм простіше зараз з діючим урядом про це домовлятися, не маючи своїх міністрів, але вирішувати свої олігархічні питання? Бо олігарх – це є, за визначенням, так? Це є гроші, які здобуваються з допомогою дотичності до влади. І впливають, відповідно, на її формування. Тому вони, олігархи, вираховують. Володимире, сьогодні блок Юлії Тимошенко заявив про вихід, точніше, лідер блоку Тимошенко Юлія Володимирівна заявила про вихід з коаліції, її політичної сили. На вашу думку, хто наступним піде з коаліції? В коаліції залишилось тільки одним виходити – Самопоміч. Тобто це третій суб'єкт? Після якого вже коаліції не існує. Тобто станом на сьогодні фракція «Самопомочі» має так звану золоту акцію, яка є вирішальною в тому, чи збережеться коаліція, чи розпадеться. Ну, врешті-решт буде мати можливість оцінити «Самопоміч», чи вона ігрок підкилимний і буде домовлятися про збільшення квотів і іншого в діючому уряді навіть. Так? Чи вони гонорово, як фракція, яка голосувала за негативну роботу уряду, логічно має зробити те саме, що зробив не блок, а «Батьківщина», проголосувати. В крайньому випадку, якщо вони вчора проголосували, то сьогодні це рішення не було успішним, то сьогодні мали би зробити заяву про вихід з коаліції і в такий спосіб переформатовувати або в діючій Верховній Раді нову коаліцію і для цього шукати 226 народних депутатів, нових союзників, або йти на нові вибори. У випадку, якщо коаліція все-таки якимось чином збережеться, що буде з прем'єр-міністром і з урядом? Тобто вони отримали на півроку імунітет у випадку збереження коаліції, право виносити питання відставки уряду Верховна Рада не має. Це, як на мене, найкризовіша річ в цілому для держави. Бо як тих, до кого апелює, в тому числі уряд, має дивитися на такий уряд? Ви підвішені на одній ниточці, достатньо одній фракції, доволі нечисельній. Вийти, і ви вже ніхто. Не такий рух Кабінету міністрів, рух з другого боку «Самопомочі», і вже нікого. Тобто уряд, який висить просто на соломинці, з таким урядом ніхто не хоче мати. А це значить півроку стагнації України. Чи не забагато? Абсолютно з вами погоджуюсь. Пане Володимире, 70% населення, за попередніми, зрештою вчора цю цифру озвучив президент, незадоволені роботою уряду. В той же час Верховна Рада не голосує за відставку Кабінету міністрів. На вашу думку, чому так і чи можна цей парламент назвати виразником інтересів свого народу? Сьогодні вже не можна. Сьогодні вже однозначно не можна назвати його виразником. Бо парламент має дати чітку оцінку уряду, бо він його делегував. Якщо вони представляють інтереси громадян, то вони б мали йому зробити відставку, дослухатись до людей. Вони не дослухалися, значить, по великому рахунку, ця Верховна Рада мала би піти в минулу. На вашу думку, які є сценарії виходу з даної ситуації? Ситуації дві. Все-таки ж одна, ймовірна, переформатування і створення нової коаліції. Відповідно нового уряду. І бажано зробити це чим швидше, такий варіант. І другий варіант – це розпуск Верховної Ради, нові вибори. Це теж не найстрашніше. Це не найстрашніший вчинок. Бо вже коли би постало питання переобрання президента, так, це вже складніший шлях, бо в час, по великому рахунку, коли йде війна, головнокомандувач країни, а президент, він же є головнокомандувач, і зовнішні зв'язки, так, теж на ньому, згідно Конституції, виписані. Це велика втрата, це великий удар був би. Верховну Раду ми вже перебирали під час війни, в різний спосіб. Це не є складна процедура. 2007 рік, пам'ятаємо ситуацію, коли 150 народних депутатів і більше складають свої повноваження, відповідно, призначається, є підстава призначити дострокові парламентські вибори. На вашу думку, чи є така потенційна можливість в цьому скликанні піти по такому сценарію, де 150 депутатів складають свої мандати? Я думаю, є простіший шлях все-таки домовитися, і це цілком логічно було би, щоб «Самопоміч» вийшла з коаліції і в такий спосіб змусити і не вступати в нову коаліцію, піти на розпуск Верховної Ради.
Я думаю, тут просто буде самопоміч рахувати, де він дивідендів вона більше дістане. Чи по підсумках минулих місцевих виборів вони прорахують, що вони більше здобудуть, чи втратять. У випадку іншому вони перейдуть мали би піти на переформатування нової коаліції і з позицією, що ми вже не такі маленькі в новій коаліції, вже не 300 буде, звісно, річ нової коаліції, а значно менше, але ми будемо претендувати на більше міністерських посад. На вашу думку, наскільки сильний зараз тиск ззовні, я маю на увазі Європу і Штати, які є частково донорами української економіки станом на сьогодні, наскільки цей тиск все-таки є вирішальним в поведінці влади? Я думаю, визначальним. Думаю, визначальним, бо ми теж, як той хворий під капельницею, зараз фактично Україна лежить під фінансовими подачами з боку Америки чи інших європейських структур. Тому зрозуміло, що це є визначальним впливом. Я думаю, що про це може бути навіть сказана сама заява президента. Бо президент, як ніхто інший, багато контактує з лідерами інших країн і добре розуміє. Тому заява його про відставку генерального прокурора і про відставку уряду – це крок на зустріч побажанням тих західним партнерам, з якими він спілкується. До речі, ви згадали про відставку генерального прокурора Шокіна. Сьогодні є інформація про те, що він насправді пішов у відпустку, тобто нема чіткої... Різна інформація. Різна інформація. Чи то у відпустці, чи все ж таки вже зібрав манатки. Я думаю, що президенту тут не треба бавитися, бо щодо розпуску уряду, чомусь він цофнувся назад, бо велика частина фракції все ж таки не проголосувала за відставку. Це однозначно, без вказівки президента таке не могло би бути. Це одне. І друге, щодо генпрокурора. Ну, не треба, що називається, туману пускати громадянам. Це прямий обов'язок президента. Подавай у відставку. Я переконаний, що 226 голосів в парламенті знайдеться. І тоді призначення нового прокурора. Тобто це інша політична гра, яка мала місце. Так. Бо щодо щодо генеральної прокуратури, я ще кажу, він не мав би просити піти відставку, а просто подати подання. Тим більше, що зараз буквально наступних два дні ми будемо мати другу річницю розстрілу Небесної Сотні. Справа далі стоїть в невизначеній ситуації. Більше того, після прийняття ряду законів про прокуратуру, нову повноваження в цій прокуратурі закінчилися, вона тепер цілком справедливо буде говорити, що вона не має можливості далі дорозслідувати. Хоч не зрозуміла, чим вона займалася тих два роки. Тобто, насправді, для Шокіна це такий мінімальний подарунок. Це дає можливість. Я думаю, що Шокіна вже нічого не врятує. Пане Володимир, на вашу думку, майбутні політичні формати, які нас очікують у випадку дострокових парламентських виборів, найцікавіші союзи, на вашу думку, які можливі? До них готуються всі і прораховують свої інтереси. Тому в такий спосіб зараз і ще не до кінця визначилась та самопоміч, яка теж прораховує. А чи в новому парламенті вона здобуде більше, чи зараз торгуватися за більше місць в діючій коаліції? Це їхній зараз золотий бонус. Тому, якщо ж будуть нові вибори, президент розуміє, що він уже стільки не здобуде, який би адміністративний ресурс він не включав, бо тим більше зараз його складніше включати в сьогоднішніх умовах після Майдану Гідності. Тому теж є проекти, які дуже близькі будуть до президента, я думаю, Саакашвілі, якого він призначив головою адміністрації, буде тим паралельним його супутником в подальшій коаліції в наступній Верховній Раді. Тобто, все-таки політичний проект Саакашвілі можливий і потенційно він буде союзником саме Петра Порошенка? Я думаю, саме так. У випадку оновлення Верховної Ради до строкових парламентських виборів, на вашу думку, яка кількість депутатів може нових зайти в цей парламент і наскільки він буде склад якісніший, ніж попередній? Чи можлива така зміна? Про якість складу мені тяжко говорити, бо ми не маємо нового законопроекту, про який між тим діюча ще на сьогоднішній коаліції обіцяла прийняти про відкриті списки. Ми бачили, які умовно в лапках відкриті списки були запропоновані на місцевих радах, коли окремі дільниці залишились без депутата, інші з двома депутатами. Що ще вони вчудять по прийняттю нового закону по виборах до Верховної Ради і теж назвуть його відкритими списками? Тут в мене дуже питання дискусійне до сьогоднішнього складу Верховної Ради. А тому про якість нового складу тяжко говорити. Якщо дійсно будуть вони відкритими,
люди будуть обирати здебільшого не олігархів, бо вони будуть, не будуть мати можливості грешкою купляти, а зможуть обрати нові дійсно обличчя до парламенту. Якщо вони замаскують діючий законопроект, подадуть і назвуть його, як це вони минулий раз зробили, відкритими списками, то здебільшого збережуться партійні квоти, ті, хто ближче до партійного лідера, відповідно, лідери будуть спілкуватися, як вже маємо досвід, до лідерів деколи заходять з кейсами, з поважними сумами, про це вже неоднозначно було сказано тим, хто приносив ті гроші. Тому в інший спосіб тяжко сподіватися, що буде щось ефективніше від цієї Верховної Ради. Зрештою, вчора пройшла ще одна новина, яка десь так залишилася в тіні всіх подій з відставками уряду, не до відставками, точніше уряду, що стосується так званий закон партійної диктатури, де партія має право відкликати будь-якого депутата. Це також, мабуть, буде сприяти політичній корупції. Ваша оцінка такого закону? Абсолютно. Я не знаю, з якого милого ті партії, до яких я навіть ще більш-менш прихильно ставився, почали говорити такі несенітниці, що має бути от партійна дисципліна. Я знаю, що таке партійна дисципліна, бо здебільшого сьогоднішні списки були сформовані на закритих з'їздах, де делегати навіть не читали тих кандидатів, а безпосередньо лідер і найближче його оточення за певні внески формували той список. Якщо в такий спосіб далі буде, ну то нічого ефективного з цього не буде, тому я не вірю в такі ігри, що ми от помилилися, ми потім будемо виправляти. Нічого подібного. Треба бути чесним спочатку. З того, як з'їзд проводиш, як формуєш ту свою команду, і тоді будеш дійсно за тих людей відповідати. На вашу думку, ця система виборів, яка була в жовтні застосована на місцевих виборах, чи вона є ефективна, коли є внутріпартійна, скажімо так, квота, яка не квота, а показник, який визначає... По великому рахунку, це до нічого спільного не мало до конкуренції внутріпартійної. Угу. Бо не конкурував один кандидат з кандидатом від своєї партії, бо вони просто були в різних округах. І якщо людина близька до лідера партії знала, що в тому окрузі на минулих виборах підтримка там чи Батьківщини, чи Самопомічі була велика, а значить за мене проголосують багато, чи я хороший, чи поганий, але за мене проголосують багато, бо я є представником тої партії, де найбільше голосів в цьому районі набрали. То він пішов в цей район і став депутатом. Тобто все-таки визначальним був політичний бренд, а не якісь особисті якості абсолютно кандидата. Абсолютно, тому це не були відкриті списки. Пане Володимир, повертаючись до теми уряду, у випадку, якщо все-таки вдасться домовитися, сформувати нову коаліцію, яким повинен бути новий уряд? Тобто, дуже часто нам говорять про уряд технократів, зрештою, і Арсеній Яценюк заявляв про те, що це є уряд камікадзе, який мусить реалізувати реформи, тим самим спалити свій рейтинг. Тим не менше, ми бачимо зворотню ситуацію, коли прем'єр тримається за посаду з усіх сил, а реформи насправді ніяк не відбуваються. Тобто, чи ми доросли вже нарешті до технократичного так званого уряду, коли прийдуть ряд професіоналів, які не мають політичних амбіцій в перспективі, і зроблять дійсно те, що треба зробити? У мене питання технократичного уряду – це питання державницького уряду. А тому мені не стоїть питання, чи то буде технократ без бачення певної політичного майбутнього, так? Чи це буде політик, який відповідально з допомогою технократів, своїх заступників, з дослуховуванням до експертного середовища. Я по великому рахунку, як говорять, а яка програма уряду має бути? Програму уряду вже написали без уряду і навіть без коаліції. Вона тільки зібрала ті дані, які поступають від громадського середовища, узагальнила їх у вимогу Майдану, так, в коаліційну угоду. Все. Приходьте і виконуйте. Нічого вигадувати вже не треба. Не вмієте самі, за вас вже зробили. Дякувати Богу, фінансово в цьому допомагали і експерти, і гранди за кордону, щоб саме суспільство запропонувало парламенту і уряду ті законопроекти, які треба приймати. По великому рахунку, головні законопроекти, які приймав уряд, це були законопроекти, які створений був поза урядом і поза... Єдине, що вони робили, поправки до тих проєктів на свою користь, які практично перекреслювали ті позитивні ініціативи, які йшли від людей. Дякую, пане Володимире, за цікаву розмову. Дякуємо за ваші відповіді. Сподіваємось, що все-таки динамічніше буде розвиватися політична ситуація, і ми не потрапимо в ситуацію, коли ми законсервуємо діючий уряд, який все-таки не проводить реформи. Українська весна не скінчилась. Молодь підростає, дуже хороша молодь. Все буде добре. Це тішить. Дякуємо, пане Володимир. Дякуємо за увагу. Повертаємося до наступних ефірів уже завтра. До побачення.